Вітаю вас, геймери, і всіх тих, хто прийшов сьогодні подивитись на розширені тести ПК з попереднього відео, з, мабуть, найнеоднозначнішою відеокартою сьогодення. Nvidia ще в 2023 році визнала, що 8 ГБ може бути замало навіть для Full HD на ультраналаштуваннях. Саме ця відеокарта коштувала всього-навсього на 2500 вічно потужних грошів, дорожче за звичайну 5060, тест якої вже є на каналі. А ось чи треба доплатити за такий апгрейд, чи додати ще 5-6 тисяч і взяти 16 гігабайтну версію, вирішувати тільки вам. Тож досить базікати, беріть щось смачненьке, і я бажаю вам всім приємного перегляду. Свіжий Assassin грається стабільно у всіх роздільних здатностях. Я вибрав налаштування, на яких ви отримаєте найкраще співвідношення графіки до кадрів. Я знову тестую 4К на телевізорі у відстані 2,5 метри. При такому сетапі ігри навіть на низьких виглядають чудово і зачастіше краще, ніж на консолях. В Contour 2 ви отримаєте дуже якісний кіберспортивний досвід. Цього разу я запускав не бенчмарк, а реальну катку 5х5. Налаштування середнє, на міксованих або низьких ви, звичайно, отримаєте більше FPS. Кібершпана 2077 грається однаково чудово у Full HD та 2К на ультрапресетах. Якщо докинути трошки промінців та фреймген на X2, ви отримаєте приблизно таку ж саму картину по кадрах. Ну і супер відрив від звичайної 5060 відчувається в 4К. Тут ви можете ганяти на високих з DLSS на якість в 60 плюс кадрів. Консолі відпочивають. Накрутити фарша в новому Думі у вас вийде на ультрах у Full HD. У 2К ми залишаємось на ультрах, але трошки понижуємо текстури, щоб не впиратись в пам'ять. Ну і в 4К ми також на ультрах. Текстури на низькі. DLSS на ультраперформанс, проте на телевізорі виглядає добре. Неперевершений графоністий Ghost of Tsushima. У Full HD на ультрах все шикарно. Ось приклад чудової оптимізації. В 2К знижуємо текстури на високі і отримуємо стабільні 90 плюс кадрів. Так як я проходив цю гру на PS5 Pro, мені є з чим порівнювати. Виглядає шикарно, на мій погляд, копія картинки з консолі. Цей шедевр я також проходив на PS. Картинка виглядає навіть краще, ніж там. В подібних іграх я не бачу сенсу грати вище 75 FPS, але якщо захочете, будь ласка, ця збірка вам це дозволить. В 2К, як майже і всюди, понижуємо текстури до високих. Як тільки я не дивився, але на 27-дюймовому моніторі різниці не побачив. FPS в районі сотні.
4К ще трохи опускаємо текстури та тіні і маємо просто імбовий ігровий досвід з прекрасною картинкою і стабільним FPS 60+. Та ну, куди ви, мої рідні? Я б, звичайно, теж хотів, але Quadruple A проект знову перенесли. І то це тільки на консолі, а ми, ПК-бояри, давайте тестувати, що є. У відео тесту 5060 ми вже побачили, що Legacy-версія літає навіть в 4К в нативі. Тож сьогодні подивимось на Enchanted. Тут все також супер на ультрах, з високими промінцями і DLSS на якість. До речі, як ви можете побачити, в цій грі і в деяких інших процесор злітає кудись в небеса. Що ж це таке, запитаєте ви? А я відповім. Після оновлення BIOS чомусь автоматично увімкнулась функція Turbo Game Boost. Що вона робить правильно, відключає багатопоточність, і наш 7500F, маючи 6 ядер і 12 потоків, каструється до 6 ядер і 6 потоків. Будьте уважні, і якщо помітили щось подібне після оновлення, знайте, вас забустили. В Фогарці ми на ізі маємо 100 плюс кадрів на ультрах, Full HD і 2К. Фреймгенчик на X2 цій грі пасує просто чудово, ніякої затримки та артефактів. «4К» ставимо налаштування на високі, DLSS на якість і з задоволенням катаємо в 70 плюс FPS з шикарною картинкою. Друзі, першу частину ми тестували знову ж таки на 5060 і там все літає. Тож сьогодні в нас ремастер. Графіка тут така ж, як і у Forbidden West, тож можете орієнтувати, що FPS буде дуже схожим до цього тесту. В 4К вже важче, але достойний консольний FPS і картинку ми отримуємо при середніх налаштуваннях і DLSS на продуктивність. Memory Killer, Індіана Джонс і величезний круг змушує нас, на жаль, грати тільки на низьких текстурах у всіх роздільних здатностях. Ви не повірите, але я все ж запустив це чудо в 4К, дякуючи порадам з Nexus Mods. Все на мінімалках, але на телеку виглядає досить грабельно. В королівстві все топ, Full HD на ультрах, DLSS на якість і пішли рубати голови. В 2К пресет високий, до речі, в цій грі DLSS налаштували круто. На балансі картинка дуже чітка. Я навіть перепровіряв, чи включив я DLSS взагалі, бо дуже схоже на натив. Нестача пам'яті, на жаль, дає про себе знати, але в 4К ми все ще можемо виходити за сотню кадрів. Так, налаштування на низькі, DLSS на продуктивність, але візуально все виглядає гуд. В ремастованому Павучандрі все ідеально. Full HD і 2К ми на ультрах з DLAA. Картинка фантастична, кадри за сотню. В 4К на високих з DLSS на якість ми також насолоджуємось стабільно високим FPS і шикарною картинкою. В
В метро я навіть не заморочувався з налаштуваннями. У всіх роздільних здатностях на ультрапресеті з ультрапромінями ви отримаєте мега якісний ігровий досвід. DLSS то тільки щоб навести різкість замість EA. Поле битви невідомих гравців радує нас кіберспортивними кадрами, але через Shadowplay результат ви бачите на екрані. Медитативний, але все-таки екшен на дикому заході порадує вас шикарною картинкою і стабільними кадрами на всіх розширеннях. Ультра налаштування і DLSS на якість для Full HD і 2К. В 4К зовсім трошечки знижуємо пресет на високий плюс і насолоджуємось в 70 плюс кадрів, поки консольщики гоняють в 30. Незламний Stalker 2 грається настільки комфортно, наскільки дозволяє його рушій. Full HD і 2К на епічних налаштуваннях з DLSS на якісті вбудованим фреймгенчиком маємо FPS, який ви бачите на екрані. Мікростатори, на жаль, ще присутні. В 4К ставимо середні, DLSS на ультрапродуктивність і вивозимо в 80 кадрів. Фреймген тут вже не влізе по пам'яті, та й нашого вам мало в 4К. Ремастований Oblivion не є прикладом гарної оптимізації, але залітає на ультрах з високими тінями і текстурами у Full HD. В 2К пресет високий, DLSS на якість і маємо прекрасну картинку з стабільним FPS. В 4К вимахуємо з налаштуваннями як можемо. Середній пресет, текстури тіні на низькі, але не мінімальні. DLSS на ультрапродуктивність і маємо досить грабельний ігровий досвід. Останній з нас демонструє бомбезну картинку і чудовий FPS. Навіть в 4К ми можемо отримати консольний досвід на середніх налаштуваннях і DLSS на баланс. Оновлений відьмачок, як завжди, радує око і серце. Тут ненависного мені TIA немає, тож все в нативі.
Я вибачаюсь за помилку в відео Теста 5060, все ж таки Геральт буде колдувати навіть в 4К з 8 ГБ відеопам'яті. Рушій в цій грі працює так, що після зміни налаштувань гру просто треба було перезапустити. В 4К на високих маємо 60 плюс кадрів і просто кришезносну картинку. Наостанок я підвіз вам нову батлу. Багато людей писали в телеграм і в коментарях з запитом на його тест, тож дивіться. На жаль, новий античіт від EA не дає запустити жоден оверлей, як я тільки не вимахувався. Тож дивимось на ті циферки, що малює нам сама гра. У всіх тестах буде DLSS-на якість, він заміняє TAA і дає чітку і красиву картинку. Фреймген на X2 і звичайно Nvidia Reflex. Ніякого інпут-лагу, геймплей шикарний. На високому пресеті кадри в діапазоні 100-120. У 2К на низьких можемо розраховувати на 90-115 кадрів. Переходячи на високі, картинка стає ще кращою і в 75-90 FPS грається чудово. Новий Battlefield. Відеокарта на 8 ГБ 4К. Так, друзі, це можливо і на низькому пресеті, але наголошую, не на мінімальному. Ми отримаємо 60-80 кадрів. Ну що ж, геймери, ось ми і протестували цю неоднозначну карту в 20 іграх у всіх роздільних здатностях. Мій тейк такий. Якщо на момент покупки ціна зі звичайної 50-60 буде мінімальна, в районі $50, я би брав не задумуючись. Nvidia розуміє і бачить, що ця відеокарта не користується попитом, тому маємо надію на ще більше зниження ціни. Однак, дивлячись в майбутнє, особливо на 5-й Unreal, де візуальні програмісти з вайп-кодерами зовсім не оптимізують свої проекти, я б задумався. Неймовірно дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте ваші величезні геймерські пальці догори. І, як завжди, з вами на зв'язку LPC Gaming.